Друзі, вітаю з вами на зв'язку «Твоє місто». Сьогодні ми перебуваємо на перехресті Бенедиктовича Городоцької. Тепер це вулиця Захисників України. Саме за це перехрестя неодноразово говорили львів'яни, а саме власники автомобілів, про те, що часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди через, з їхньої думки, неправильно встановлених дорожніх знаків та світлофорів. Сьогодні розбиратимемося в цій темі, нам допомагатиме начальник департаменту міської мобільності Павло Сироватка. Вітаю. Було начальника управління. Виконуючи обов'язки начальника управління, так. Отож, сьогодні ми перебуваємо з вами тут і загалом є така проблема, так, зі слів власників машин, що дійсно саме на цьому перехресті трапляються часто дорожньо-транспортні пригоди. От ваша думка, чому, що треба змінити? Насправді цьому перехрестю в такому вигляді, як ми його бачимо, вже скоро буде 10 років. Тут ніяких великих змін після того, як було організоване власне кільце навколо церкви Анни і прорубана нова вулиця, наскільки я пам'ятаю, в 13-му році. Після того, в такому вигляді те перехрестя зараз є якимись мінімальними змінами. В цьому проєкті було передбачено односторонній рух по всіх трьох сторонах трикутника навколо церкви Анни, а не те подібне перехрестя перед церквою. Можливо, хтось ще пам'ятає, як там можна було машину посадити на трамвайну рейку, ще щось через стан покриття. Ну і, власне, ця вулиця, яка зараз носить назву Захисників України, є частиною цього проєкту. Власне, тоді ж було запроєктовано три смуги для руху в одному напрямку, одну з них з трамвайними коліями, і велодоріжку на протилежній стороні. Також тут є зупинки. Давайте пройдемося тоді ближче. Тут є зупинки для громадського транспорту, як трамваїв, так і автобусів. Як я вже тепер розумію, поспілкувавшися з вами, виділеної смуги для громадського транспорту тут немає. На цій стороні трикутника немає. Є виділена смуга на іншій стороні трикутника, вздовж вулиці Городоцької. Власне, тут вона починається і йде до вулиці Наливайка, завдяки чому, незважаючи на те, що там достатньо багато правих поворотів, все одно громадський транспорт їздить після її впровадження набагато стабільніше і набагато швидше, ніж до того. Тепер поговоримо з вами щодо, зокрема, заторів. Та завжди, знову ж таки, на гарячу лінію міста йдуть звернення від львів'ян про те, що саме на цьому перехресті є затор. От ми можемо побачити зараз, тобто тут є і легкові автівки, громадський транспорт, трамваї, ну і світлофор, який один. Власне, зараз на світлофорі червоний, ми бачимо, хоча хтось все одно їде на червоне, але загалом це черга для повороту правого на вулицю Городоцьку вверх до приміського вокзалу і далі. І також тут є смуга, чи ще є окрема секція зелена для тих, хто повертає вверх на Городоцьку, для того, щоб дати максимальну кількість зеленого сигналу для тих, хто їде в ту сторону. Якщо говорити, розглядалася можливість робити зелену стрілку, але це було відкинуто ще багато років тому, з того погляду, що тут є два активних переходи до навчального закладу, до коледжу, до театру, і школа з іншої сторони вулиці Городоцької, відповідно, активний рух пішоходів. І при русі на зелену стрілку, особливо якщо є достатньо широка проїзна частина, комфортний рух, то водії, на жаль, не завжди надають перевагу пішоходам. Ну от ми бачимо навіть зараз, допоки стояв трамвай, тобто та водії намагались його об'їхати, плюс маршрутки, які саме цією дорогою їдуть. І відповідно завдяки завдяки дорогам
типу, тих три стрілки, та часто водії не знають, як їм їхати, чи їм можна об'їжджати, чи не можна когось об'їжджати. Ну, тобто, загалом, ну, власне, бачимо, що проблема була просто в тому, що там має повертати якусь іншу сторону, ніж мав би по маршруту їхати. Можливо, хтось його не пропустив, він не зміг вчасно перевести стрілку, але ну, і через це зібралося трошки затор. Але загалом от зараз трамвай проїхав, його пропустили і фактично всі на зелену стрілку роз'їжджаються достатньо швидко. Можливо, варто звідси зняти маршрути громадського транспорту, які би об'їжджали саме цю частину перехрестя? Ну, власне, цей проїзд, ця вулиця збудована для того, щоб завести сюди маршрути громадського транспорту і спростити перехрестя, яке було достатньо проблемне перед церквою Анни через те, що там і перетин трамвайних ліній був, і розворот приїзних маршрутів, і багато всього в одному місці. Власне, тому було вирішено рознести на три менших перехрестя, які значно спрощують проїзд і пришвидшують його. Тому забирати громадський транспорт там, де його кілька років тому додали, для того, щоб хтось міг швидше проїхати, це не дуже логічно. Зрозуміло. Ще щодо таких перехрест, так? Як от зараз ми перебуваємо на такій, як Городоцька і Бенедиктовича колишнього, тобто що ще є такі перехрестя, де можливі затори і, можливо, потрібна зміна руху транспорту? Ну, загалом, затори можливі майже будь-де, якщо хтось особливо не виконує правил дорожнього руху або відбувається якісь ДТП, ну або в час пік. Загалом, власне, це приклад того, як зменшилися затори на Шевченка і на Городоцький після того, як це квазікільце було зроблено. Власне, це не єдине квазікільце, яке було збудовано у Львові за останні десятиліття. Можна згадати, тут же вище по вулиці є перехрестя Шевченка-Левандівська, яке можна було по 10-15 хвилин проїжджати в час пік. Зараз набагато швидше, хоча, звісно, зараз ще Шевченка не повністю відкрита після ремонту. І інші ділянки, де запровадження квазі-кільцевого, ну, руху по кільцю навколо кварталу, власне, дало значне зменшення заторів, підвищення комфорту пересування міста. Чи планується ще зараз у Львові якісь місця, де будуть облаштовані або нові зупинки громадського транспорту, або реконструкція перехрестя так само, або навпаки якісь ремонти, які були не на часі, а зараз потрібно їх робити? Ну, власне, зараз ще більш обмежене фінансування, ніж було в минулі роки. Ви знаєте, що є дуже великі обмеження, навіть при наявності коштів в бюджеті, на те, які роботи можна капітальні проводити. Відповідно, зараз завершуються ті роботи, які розпочаті минулі роки. Це вулиця Шевченка, це вулиця Пилипа Орлика, це завершення робіт по вулиці Бандери, деякі менші об'єкти. І ну, я сподіваюся, що після перемоги буде набагато більше роботи у всіх і більше нових, цікавих і зручних для міста об'єктів. Але чекаємо всі ж на те. Пане Павле, ви нагадали за Бандери. Знову ж таки, був сигнал від львів'ян про те, що там зараз не дуже активно ведуться роботи, а ми знаємо, що 10 жовтня об'єкт ще мав бути зданий. Якщо знаєте, в чому проблема, чому ще зараз не велися ремонтні роботи, в чому була проблема і коли насправді відремонтують саме ту частину, де була підпірна стінка? Ну, щодо конкретних термінів, напевно, краще до Львівавтодору або до підрядників, до НУРу. Наскільки я знаю, роботи там ведуться. Є, як завжди, у Львові проблеми з комунікаціями, які, можливо, не в тому місці, ніж були по старим планам, по факту є, можливо, якісь інші деталі. Я знаю, що проект зараз
ну, я бачив, можливо, не фінальний, але достатньо якісний проєкт тої ділянки вулиці Бандери. Я сподіваюся, що підрядник як можна швидше з допомогою Львівавтодору цей проєкт реалізує. І знову ж таки, там повернеться ця третя смуга, яка використовувалась для лівих поворотів. Власне, по проєкту вона би мала бути. Так. Там зараз одну смугу забрали виключно на час будівельних робіт, ну, щоб не перекривати всю вулицю, а перекрити тільки одну смугу для руху будівельної техніки. Почули? Дякую. Тож нагадаю, з нами сьогодні був Павло Сироватко, виконуючий обов'язки директора департаменту міської начальник департаменту міської мобільності. А вже більше саме про це перехрестя і не тільки. Читайте на сайті «Твоє місто», стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм, а я буду завершувати та прощаюсь.